Коли я готувалася до цієї програми, я перечитувала і шукала усе, що пов'язано з Сирією. Мені були важливі і цікаві думки різних сторін конфлікту. Так от, в основному, якщо ви увіб'єте в пошук Гугла слово «Алеппо», ви отримаєте безліч заяв різних політиків. Усі вони говорять про вбивства, злочини і смерті. Та цього разу мене більше зацікавило відео маленької дівчинки, яка живе у самому епіцентрі бомбардувань. Семирічна Бана стала голосом сирійських дітей. Звісно, я як журналіст розумію, що дівчинка Бана не може сама так відзняти кадри, які викладені у неї в блозі. Вона не може так сфотографувати знищене місто. Але вона може відчувати, вона дитина. Цю війну вона порівнює із динозавром і мріє, що настане час, коли війна залишиться у минулому. І я впевнена, що таке бажання загадують тисячі дітей, які не потрапили в об'єктиви світових ЗМІ. З останніх новин знаємо, що Росія спільно з режимом Асада не припиняє бомбардувати місто, у якому і живе семирічна Бана. А мене звати Тетяна Іванська. І сьогодні в «Експертній думці» ми говоримо про те, чи буде реакція на ці злочини. Наш гість – військовий експерт Дмитро Снегирьов. Отже, сьогодні в нас гаряча тема в «Експертній думці» і військовий експерт нашої студії Дмитро Снегирьов. Добрий день. Добрий день. Дивіться, Дмитро, готувалася до передачі, так мали говорити з вами про зустріч президента Росії з президентом Франції. Ось буквально годину назад з'являється повідомлення, що Москва вирішила скасувати цю зустріч і Путін вже не летить до Франції. Чому? Він втратив аргументи, як ви вважаєте? Ну, він не просто втратив аргументи, а можемо казати, що Росія перетворюється в країну вигнанця. Тобто, спочатку є доповідь по збитому малайзійському Боїнгу, де, незважаючи на весь політичний тиск політичного проводу Російської Федерації, чітко визначено, що саме російські військовослужбовці винуватці цієї трагедії в небі над Донецьком. І, відповідно, зараз знов ще одна, скажімо, підтверджуюча інформація – це бомбардування гуманітарного конвою, взагалі житлових кварталів Алеппо, які свідчать про те, що Росія абсолютно нехтує загально цивілізованими формами не те, що введення війни, а взагалі відношення до життя людини як найбільшої святині. Тобто, фактично, Франція першою дала посил про те, що вона, можливо, буде виходити так званого нормандського формату. Чому Путін злякався цієї розмови? Тому що, згадаємо, літом минулого року Франція і Росія домовлялися спільно воювати проти ІДІЛу. І раптом Франція, знову ж таки, одна з перших, хто донедавна говорив вже про можливе зняття санкцій, раптом вона заявляє про те, що ми будемо говорити з вами жорстко. Ну, по-перше, давайте казати про те, що Олланд поставлений в ті рамки, що наразі у нього передвиборча кампанія, і він мусить поміняти риторику, бо проросійську риторику вже зайняли або пан Саркозі, або абсолютно проросійська Ліпен. Ліпен, так. Відповідно, що Олланду з його, скажімо, можливими проросійськими якимось посилами, чи то підтримкою Росії, чи то ігнорування взагалі на міжнародній арені, зокрема в нормандському форматі України, вже немає місця. Він це прекрасно розуміє. Тому, відповідно, треба було, як то кажуть, міняти коней на переправі. Тобто міняти риторику, відповідно, з проросійської риторики, переходити навпаки на антиросійську риторику, що, відповідно, Олланд і продемонстрував. Ну, тобто президент Франції зараз заробляє бали, в першу чергу, бали. Собі. Так. Але фактично граючи на полі України. І нам від того політичні дивіденди, нарешті таки Захід зрозумів, що наразі ми стикнулися не просто з третьою країною, яка бере безпосередню участь у військовому конфлікті на Сході, а відповідно з країною-агресором, яка демонструє оте своє нелюдське ставлення до військових конфліктів, в яких вона приймає участь. Угу. В першу чергу це знищення цивільного населення. Йдеться як на Сході України, так відповідно і в Сирії. Чому не було реакції тоді на Іловайськ? На той самий БУК, дивіться, був доклад по БУКу, так? Що ми бачимо після цього, що, ну, ви бачили, напевно, там жарти БУК, але не наш, наш, але не, не БУК. Ну, ось такі от. І Лавров сказав, ну, ще нічого не доведено. А тут раптом така реакція, що думали про зустріч і її відміняють. Чому не було реакції зі сторони світу на події в Україні?
Чому лише зараз воно? Ну, на жаль, тому що Україна на світовій шахівниці розглядається не як суб'єкт, а як об'єкт політичного права. Себто, фактично з Україною ніхто не рахується. Це, ну, на жаль, ми змушені констатувати ці реалії. Відповідно, що намагаючись домовитися з Росією, країни Заходу, так звані наші політичні партнери, фактично і де-юре, і де-факто нехтували інтересами України. Ба більше того, той нормандський формат і взагалі мінські домовленості, Мінськ-1 і Мінськ-2 – це фактично територіальні поступки з боку України і самопроголошеними республіками, відповідно, Росії як країні-агресору. Але зараз, коли вже довести чи то спростувати навпаки неможливо, а саме бомбардування в Алеппо показало, що бомбардуванню піддали житлові квартали, і там вже немає бук наш чи бук не наш, якщо наш, то ми випадково, а є факти масової загибелі цивільного населення, Захід зрозумів, що позиція вікторіанства, подвійних стандартів по відношенню до країни-агресора ні до чого не призведе. Вибачте, крім власних вузьких політичних інтересів певної політичної еліти, я маю на увазі і Оланд, і Меркель, і відповідно Сполучених Штатів, є ще їх виборці, які прекрасно отими картинками зруйнованого Алеппо, збитих малайзійських боїнгів, розуміють, чим вони можуть зіткнутися. А зіткнутися вони можуть з фактом російської агресії вже всередині самої Європи. Раніше вони цього не розуміли. Не розуміли, на жаль. Через секунду продовжимо розмову. Не перемикайтеся, буде цікаво. Продовжуємо розмову. Хто ж все ж таки повинен відповідати за військові злочини і якою буде реакція світу на те, на бомбардування Росією Алеппо? В нашій студії Дмитро Снігирьов. Завершили ми першу частину програми на тому, що раніше світові лідери не розуміли, що Росія – це країна-агресор. Зараз вони це зрозуміли і роблять оголосні заяви. А як ви вважаєте, все ж таки, чого злякався президент Росії? Цих заяв чи заяв саме про міжнародний суд? Ви знаєте, по великому рахунку, пані Тетяна, я хотів би маленьку ремарку. Так. Лідери західних країн розуміли, з ким вони мають справу. Інше питання, що це було загравання. Політика, знаєте, як свого часу з Мюнхеном, з Гітлером намагалися за рахунок Чехословаччини врятувати начебто мир в Європі. Те саме відбувається і на прикладі України, коли намагаючись за рахунок територіальної цілісності України вгамувати апетити агресора. Бо панує хибна думка, що якщо агресор відхопить частину України, то він не піде далі на захід. Ні, на жаль, цього не сталося. І це от яскравий приклад, це Алеппо якраз і продемонструвало, що Путін не буде зупинятися тільки на сході України. А що стосується реакції Путіна, то це, ну, більш прогнозована реакція. Коли людині чітко заявили про те, що Оланд ще думає, чи буде він зустрічатися в нормандському форматі, і скорше за все ця зустріч буде скасована, як і сам формат, бо погодьтеся, якщо вийде з цього перемовчого процесу Франція, бо тоді втрачає взагалі сенс цей так званий нормандський формат. Відповідно, що Путіну треба було робити, як то кажуть, певні кроки, зберігати обличчя при поганій грі. І відповідно він наніс начебто удар на випередки. Але як то практика показує, це знов таки хибний шлях, який заведе в Росію, скажімо, момент політичної взагалі повності ізоляції. Якщо Франція ще донедавна... Як думаєте, вона боїться цієї ізоляції? Ні, абсолютно ні. Як правило, якщо ми подивимося весь цю історію і Росії, і Російської Федерації, і відповідно СРСР, ця країна жила в постійній політичній ізоляції. Бо більше того, саме тоді введено було в політичний лексикон «залізний занавіс». Відповідно, що країна, яка постійно шукає собі зовнішнього ворога, щоб за його рахунок пояснити своїм співгромадянам низький рівень життя всередині самої країни, навпаки, вона буде шукати приводи, щоб отримати оту політичну ізоляцію. Бо тоді легко пояснити, чому, вибачте, нема доріг, низький соціальний рівень, чому безробіття в Росії, чому девальвація рубля. Тому, добре, але якщо вона прагне ізоляції, для чого вона зараз полізла в Сирію?
Ну, це знов-таки показати, що начебто Росія є не тільки однополярний світ, де Сполучені Штати виконували фактично роль чи то жандарма, чи то країни, яка змушувала грати по їх правилах. Відповідно, Росія намагалася побудувати біполярний світ. І змістити вісь прийняття рішень військових і політичних не тільки з Вашингтона, а відповідно в Москву. Скажімо так, створити такі собі політично-військові терези. Наскільки це вдалося? Ні, не вдалося. Як то правило показують, Росія знову себе веде, як ведмедь по судній лавці. Ну, власне, бачимо до бомбардування гуманітарного конвою, так США домовлялися з Росією, про спільні військові дії. Операцію. Про військову операцію. І раптом бомбардування конвою. Не можна виключити, що це було випадково, тому що для того, щоб бомбардувати, треба завести військову техніку, треба поставити туди військових. Тобто, домовляючись з США, Росія вже знала, що вона почне бомбардування. Ні, пані Тетяна, це не випадково, це відповідно, якщо ми подивимося по збігу обставин, спочатку йде... То збігу обставин не існує. Не існує, абсолютно точно. Спочатку доповідь по малайзійському Боїнгу, де Росія вже прекрасно розуміє, що вона втратила будь-які політичні дивіденди. Або більше того, заява прес-секретаря і відповідно госсекретаря Сполучених Штатів, що Росія фактично 2 роки вішала локшину на вуха всій світовій спільноті, розповідаючи, чий то бук. І Росія йде штучно на загострення конфлікту. Тобто бомбардування, воно не випадково. Росія вирішила просто загострити момент протистояння, розуміючи, що рано чи пізно буде вирок по малайзійському Боїнгу, буде все одно 100% реакція світової спільноти. Як би не тиснули на уряд Нідерландів, як би Лавров не робив, які б дурнуваті заяви, тим не менш, крім Нідерландів, є ще інші країни Європи і взагалі цивілізованого світу. Добре, яка буде реакція? Який може бути важіль впливу на Москву? Ну, жодних важелів впливу. Ви знаєте, я ще раз хотів би підкреслити, навіть ті економічні санкції, вони фактично не впливають на рівень життя от пересічних росіян. Вони ніколи не жили заможня. Так, ми можемо казати, що варто вводити адресні санкції проти конкретних осіб, проти Путіна, його найближчого оточення, блокуючи можливість ведення бізнесу в країнах Заходу. Бо не секрет, що найбільший виток капіталу в Росії саме йдеться з території колишньої Російської імперії, тобто Росії самої. Відповідно, заблокувавши рахунки на Заході, оце найбільший тиск буде на політичне керівництво. Коли люди зрозуміють, що немає можливості вільного пересування країнами Європи і цивілізованого світу, немає можливості ведення бізнесу. І, вибачте, тоді прийдеться повернутися в Урюпінськ, Іркутськ чи Москву і там вже доводити світові свій третій шлях розвитку. Як ви думаєте, все ж таки міжнародний оцей суд, він відбудеться коли-небудь? Якщо так, то скільки років? Росія, до речі, не є членом міжнародного суду. От в цьому ще є один парадокс. Навіть варто згадати, що свого часу, 8 вересня 2015 року, Україна так само звернулася в міжнародний суд, згідно з 12 статтею Римського статуту, щодо визнання військових злочинів російської воєнщини на сході Донбасу. Йшлося і про катування, вбивства, обстріли цивільних міст. Росія не є членом міжнародного суду. Росія не є підписантом Оттавського договору. Тобто цим її не залякаєш? Не залякаєш, вона не є. Тобто про розповсюдження отих от знищення протипіхотних мін, якими зараз вбивають наші співгромадян. До речі, 207 випадків загибелі цивільного населення на сході України. А Росія не є підписантом цього договору. Ми не можемо навіть нічим, скажімо, притиснути її до стіни. Бачите, я нещодавно була у Варшаві і мала щастя поспілкуватися з колишнім міністром юстиції Варшави. Він також був депутатом парламентської асамблеї Ради Європи. Так, і він, власне, сказав, коли ми почали говорити про це, він сказав, що у Європи справді немає важелів впливу. Так. Єдине, що вони можуть, це висловити занепокоєння. Але ось це от відтягування, воно чи може воно призвести до повномасштабної якоїсь війни, третьої світової, про яку говорять?
Ви знаєте, пані Тетяна, як би там не хотілося бути оптимістом, але, як то кажуть, повітрі запахло порохом. Реально запахло. Путін зрозумів, що фактично дійсно є міжнародна блокада Російської Федерації. Тому агресор, якого загнали фактично в кут, це щур, який може наважитися на рішучі дії. Це тобто кинутися на людей, які заганяють цього щура в кут. А йдеться саме про цивілізаційний вибір між Росією, відповідно, Європою. Пане Дмитре, буквально на секунду, не первинне, перемикайтеся і повертаємося до студії. Отже, говоримо про те, чи Росія відповідатиме за військові злочини. Зупинилися ми, на жаль, на песимістичній ноті про те, що, ви кажете, у повітрі запахло порохом. На жаль, так само, коли я була у Польщі, Польща, так, це наш також найближчий, скажімо так, зараз вона вже стає більше прокурором, ніж адвокатом. І якщо раніше на польському телебаченні, на польському радіо були якісь новини про Україну, про Донбас, про те, скільки загинуло, то зараз про це забули. Зараз усі польські політики, партія влади ПІС, так, і опозиція, вони говорять про те, що давайте вимагати від НАТО, щоб вони вже нарешті поставили кораблі. Звичайно. Щоб нас захищати. Тобто світ готується до того, що Росія може піти або в ізоляцію, або наступом. Ви знаєте, пані Тетяна, незважаючи на те, що там є пануюча думка про те, що НАТО має поставити кораблі, у нас є досвід з власної історії, коли кораблі Антанти стояли в портах Одеси, коли грецькі і французькі морські піхотинці були в українських містах, але це, на жаль, ні до чого не призвело. Це не було гарантом існування української державності. Свою державу мають захищати тільки українці. Західна спільнота має допомогти фінансово, матеріально, політичним тиском на Росію. Але, знов-таки, хотів би сказати, основний важіль, основне навантаження щодо захисту територіальної цілісності лягає на плечі українців. На жаль. Окрім супутника. Не на жаль. Мусимо тягти, так? Мусимо тягти. Окрім супутника, нас ще можна дивитися за допомогою сайту «Обозріватель». І ось декілька питань. Вони надійшли на вашу адресу від користувачів цього порталу. Перше питання звучить так. У разі проведення реального розслідування військових злочинів в Росії, хто з російського керівництва відповідатиме за скоєне? Я ще раз хотів би підкреслити, згідно заяви України від 8 вересня 2015 року мають відповідати вище політичне військове керівництво Росії, себто Путін, міністр оборони Шойгу і всі особи, які винні до факту анексії і Криму, відповідно окупації окремих районів Донецької і Луганських областей. Але час від часу в них стаються серцеві напади. Серцеві напади, це моменти зачисток всередині самого керівництва Росії, яка прекрасно розуміє, чи рано чи пізно все ж таки прийдеться відповідати за військові злочини саме на сході України і в Криму. І відповідно, щоб уникнути моменту відповідальності, вбивають, вмирають передчасно от саме виконавці. Якщо і згадаємо за останній місяць, саме людина, яка відповідала за гуманітарні конвої, відправлення їх, раптом випадково знов помер від серцевого нападу. Друге питання, трошки ми вже про це говорили, але звучить воно так. Наскільки реалістичним є проведення розслідування та міжнародного суду, адже Росія є членом Ради безпеки ООН і має значні важелі впливу на міжнародній арені? Знов-таки, навіть якщо згадати ситуацію з Боїнгом малайзійським, то Росія заблокувала, використала своє право вето щодо введення міжнародного трибуналу. Себто заява Лаврова про те, що жодним разом не буде міжнародного трибуналу. На жаль, українська сторона продемонструвала позицію Страуса. Замість того, щоб вимагати створення міжнародного трибуналу, ба більше того, хоча б на національному рівні проведення розслідування і назвати конкретних виконавців, ми демонструємо незрозумілу позицію. А які ж важелі впливу ще в неї на міжнародній арені лишилися? Ви знаєте, по великому рахунку тільки економічна блокада, те, що ми говорили, блокування власних рахунків, тобто навіть не юридичних установ Російської Федерації, це не боляче для безпосередніх виконавців. От коли блокується персональний картка, персональний рахунок персональних людей, от тоді росіяни, верхівка політичної військової провід на собі відчують, що таке економічні санкції. Себто не випадково, що Росія наразі вимагає скасування так званого закону Магнітського. Персональні санкції, персональна відповідальність. Бо прекрасно розуміють, коли санкції проти держави, це аморфно.
це не зрозуміють. А коли персональні санкції проти Путіна, проти Лаврова, проти Шойгу, це, ну, відразу. Болить, коли твоє. Болить, коли твоє. Третє питання. Скільки часу займе подібний судовий процес, як, ну, якщо він відбудеться, так, беремо умовно? Адже розслідування військових злочинів часто затягується на десятиліття. Ну, давайте навіть по Боїнгу, конкретно говорити по Боїнгу. Так. Вже розгляд справи перенесено до 2018 року. Тобто Росія використовує по максимуму свій політичний тиск на уряд Нідерландів, щоб унеможливити оприлюднення результатів. І тут я хотів би сказати, ви знаєте, після навіть оприлюднення доповіді попередніх результатів була заява Міністерства оборони Російської Федерації про те, що буки жодним разом не перетинали умовний російсько-український кордон. І тут не зрозуміла позиція Служби безпеки України, яка володіє всім необхідним об'ємом матеріалів. Чому не вийшов Грицак і не оприлюднив фотографії буків, які присутні на території України? Саме 18-19 липня, в момент збиття. Крім того, не тільки липня 2014 року датуються ці зйомки. У Служби безпеки достатньо матеріалів, щоб спростувати цю заяву. Оце був би доказ остаточний, який би вбив би цвях в труну політичну труну Російської Федерації. Можливо, ця карта розіграється пізніше? Можливо. Дай Боже. Я думаю, що ця думка, що пролунала в студії, все ж таки дійде до владних коридорів і все ж таки буде якась реакція. Бо я хотів би сказати, що я особисто передавав заступнику Служби безпеки Андрію Левесу фотографії російських буків на території Луганської області. Тобто, де ви їх взяли? Ну, діють наші групи, справи розвідгрупи на тих окупованих територіях. Пане Дмитре, і бліц під завершення передачі. Короткі питання, короткі відповіді. Прошу. Хочеш миру? Готуйся до війни. Зброя для мене допустима у випадку? У випадку нападу безпосередньо на мене або членів моєї родини. Щоб домовитися з ворогом, треба? Нічого не треба. З ворогом не можна домовлятися. Домовленість з ворогом має тривати не довше автоматної черги. Кращий захист – це? Напад. Політика – це? Це не мистецтво компромісу, це прийняття і відповідальність за прийняті рішення. Війна для вас – це? Це трагедія. Для мене особисто це трагедія і для моєї родини. Військовий експерт Дмитро Снігирьов був в нашій студії. Дуже дякую вам за розмову. Ну а вам всім я бажаю миру. Я бажаю, щоб таких дітей, як Бана з Алеппо, більше не було. Я хочу, щоб діти Микола, Катерина, Бана, Даніель, всі діти мали мирне небо. А залежить це від дорослих, які грають в дорослі ігри. Припиняйте грати, починайте жити. Зустрінемось.